Віктор Вовк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні громадяни, останні місяці увага в світі знову прикута до проблеми непоширення ядерної зброї. Це відображає зростаючу стурбованість світової спільноти можливістю ядерного конфлікту в контексті ядерних програм Ірану та Північної Кореї. У 2015 році Іран погодився згорнути свою ядерну програму в обмін на економічні поступки. Після недавнього виходу США з цієї угоди Іран в ультимативній формі вимагає гарантії від Європи. Зокрема, погрожує відновити збагачення урану у ще більших масштабах. В той же час США наполягає на новій дієвій ядерній угоді з Іраном. Наразі ж ця криза тримає у напрузі весь світ. З іншого боку, після успішних випробувань ядерної зброї Північною Кореєю, Вашингтон запропонував зняти санкції проти неї, якщо вона закриє свою ядерну програму. Більше того, Держсекретар США заявив про можливі гарантії Північній Кореї, які США готові надати в обмін на відмову від ядерної зброї, а також про можливу допомогу у сприянні економічному розвитку Північної Кореї, якого вже досягли її південно-корейські сусіди. Українцям це все звучить до болі знайомо. Тож Радикальна партія чергове нагадує про гарантії та обіцянки, надані свого часу Україні. Ядерне роззброєння України, яка абсолютно легітимно володіла третім у світі ядерним потенціалом, давало потужний стартовий капітал для розвитку нової української держави, як безпековий, так і економічний. Однак міжнародна угода щодо нашого ядерного роззброєння, відома як Будапештський меморандум, поки що засвідчила свою неефективність для забезпечення нашої національної безпеки та економічного розвитку. Тож звертаємо увагу наших західних партнерів, що слід бути послідовними та чесними. Переконані, що без практичної реалізації гарантій та обіцянок Україні ні стара чи якась нова ядерна угода з Іраном, ні потенційна угода з Північною Кореєю не будуть успішними і дієвими. Нагадую, що Олег Ляшко звернувся до президента Порошенка з пропозицією ініціювати проведення у Києві міжнародної конференції найвищого рівня з питання ядерного роззброєння. Зокрема, запросити до участі в ній безпосередніх підписантів Будапештського меморандуму колишнього президента США Клінтона та прем'єр-міністра Великобританії Мейджора. МЗС України підтримав нашу ідею, однак реакція від президента Порошенка на пропозицію Олега Ляшка і досі відсутня. Радикальна партія переконана, забезпечити мир для нинішнього і прийдешніх поколінь, відновити міжнародне право, запобігти розповсюдженню ядерної зброї. Будь ласка, 30 секунд. Забезпечити мир для нинішнього та прийдешніх поколінь, відновити міжнародне право та запобігти розповзанню ядерної зброї – обов'язок всіх світових лідерів. Дякую.